ще сьогодні проповідувати. І я розумію, що це є велика відповідальність, бо на цьому місці, скажімо так, мав бути пастор наш, як мінімум, да? Чи як максимум. От, але сьогодні, знаєте, так, життя склалося, що я буду проповідувати, і навіть камера знімає. Я вважав, що я не, знаєте, як не за зла, думаю, хоч би Славік не прийшов з камери, чи забув її. Бо там будуть всі мої недоліки моєї української мови. Але я з Божою підтримкою подолаю це. Але з певних причин Святе Письмо я буду читати російською. Бо я так краще розумію, ну і не буду втручатись по перекладу, так? Стосовно подяки. Сьогодні день подяки, і ми маємо говорити про подяку. І перше, що я хочу зауважити, я про це вже раніше казав, те, що ми говоримо, якщо воно не співпадає з тим, що ми думаємо, відчуваємо, воно краще, ніж робот, але воно не співпадає з дійсністю. І для Бога, і для ангелів це дуже-дуже важливо. Тому, коли я дякую Богу за ту чи іншу річ, я маю переконуватись, що це є мій стан. Якщо в мене немає цього стану, я так не вважаю, в принципі, мене так навчили казати, то Бог дає дуже просто Духа Святого. Коли я кажу, Господь, доторкнись до мене Духом Святим, щоб я міг бути дійсно вдячною тобі людиною. Дай мені зрозуміти силу спасіння. Я не буду, знаєте, ще брати і всю Біблію трактувати, але є ключові місця, які треба, місця в Біблії, які треба постійно собі нагадувати. Тому є молитва, біблійна молитва, Господи, дай мені зрозуміти силу Воскресіння. Дай мені зрозуміти моє спасіння. Дай мені в цьому переконатися. Іноді ми себе просто вмовляємо, що ми віримо. Іноді ми, знаєте, змушуємо себе вважати, що я вірю. Але якщо чесно, якщо ви маєте якийсь сумнів, це я кажу з власного життя. Я намагаюся проповідувати те, чим я живу і які в мене є переживання. І, знаєте, така річ, є академічні проповіді, це дуже добре, це дуже важливо. І, слава Богу, сестра проповідувала, і мені було дуже приємно. Я чув таку, знаєте, академічну проповідь. Але, коли я бачу в собі сумнів, я повертаюсь, я молюся і кажу, Господи, я бачу в собі сумнів. Я кажу про те, що Твоя слава, вона велична, але, може, я нікого не бачу. Господи, Ти величний, зцілені, а я вважаю, що в мене антибіотики вийшли. Тому, знаєте, цитую Біблію, «Вникай в себя і в учення, таким образом спасеш себя і слушаючих тебя». Тому дуже важливо, щоб те, що я собі думаю, те, що я відчуваю, воно співпадало з тим, що написано в цій книзі. Це дуже важливо. І Господь ніколи нас не підведе, коли ми будемо, як можна точніше виконувати те, що Він написав. І так, перше місце писання. Це 1 Тимофіїв, 6 розділ, 6 по 8 вірш. Я читаю російською, мабуть, там буде українською. 1 Тимофіїв, 6 розділ, 6 по 8 вірш.
Я вам раджу, перечитуйте після служіння вдома хоча б те, що ви коротенько записали. Скажу чому. Вже за 20 років проповідування я багато разів експериментував в понеділок запитувати, про що я проповідував. Декілька раз тільки мені люди відповіли, про що я проповідував. І це служителі. Навіть записують, у нас є такий звичай приходити в церкву з Біблії і з папірцем. Блокнот чи ще щось, і записувати. Але на наступний день, коли я запитую, які були ключові речі проповіді, які були ключові моменти, люди не пам'ятають. Хоча намагаюся робити так, щоб людина пам'ятала те, про що було основне. Велике приобретіння бути благочестивим і довольним. Это есть приобретение. Ибо мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего не можем вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. Великое приобретение быть благочестивым и довольным. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. И апостол Павло, він дуже чітко вказав на те, чи ми маємо бути задоволені. Я пам'ятаю 93-й рік. Голодні роки, і кожен мав виживати, і була мета нормально поїсти. І я пам'ятаю, коли, знаєте, пастирі нас запрошували, то, скажімо, там, ну, якісь багаті люди запросили на обмін. І ти вже їси там, бо ти розумієш, що до наступного разу ти вже так не поїси, коли тебе запросять. Це так, картопля, хліб, іноді нема масла, тяжкі роки. І, ну, всякого факту в Миколаєві було так. І ти настільки вдячний Богу за те, що ти це пережив задоволення. Просто ти пережив задоволення від того, що ти наївся. І я пам'ятаю, коли почали давати кредити. Знаєте, як в тому анекдоті? Коли приходить і там без паспорту, без навіть довідки про зарплату, заробітну плату. І він каже, слухайте, а якщо я не віддам, то що буде? Каже, ну тобі буде сильно перед Богом. Він каже, тітка, коли це буде? Каже, на наступний день як не віддаш. Тому, коли почались кредити, я пам'ятаю, як віруючі люди почали, вначале були кнопочні мобілки з такою антеною. І ця антена мішає. Але треба, щоб телефон був аж так, щоб його всі бачили. І це так прикро було, що це серед віруючих було. Ну не віруючі зрозуміло, вони цим живуть, для них це важливо. Вони цим підносять себе, вони це їх радість, це їх повна рада, яка наповнює їх кожного дня. Мобілка, фотоапарат, часи, таке інше. І я пам'ятаю, ну, приїжджаю в одну церкву, і кажуть, а на чому ви приїхали? Ми з пастором Едмундом приїхали на Жигулях. Я постійно згадую цей феномен в моєму житті. І мені кажуть, раз ми приїхали на Жигулях, другий раз, на третій нас вже не запросили. Я телефоную і кажу, ну ж домовлялись. Ну ти знаєш, ну ти розумієш, і тут добре. Я все зрозумів. Я попереджаю, у нас вже Форд гарненький, тому ми можемо приїхати, якщо. Ну добре, з братами поговоримо і так далі. І знаєте, і це віруючі люди. І мені, і знаєте, я коли церква проповідує, а доводиться в багатьох церквах проповідувати, і кожна церква каже, ай-яй-яй-яй-яй-яй. А я не знаю церкву, наприклад, років 15 вже, далі 10. Я кажу, ай-яй-яй, це ж ви. Це ж теж ви.
А як? От, я, знаєте, проекспериментав на Тишині, у Едмунда Борисовича вициганив часи гарні. Ну, вони кажуть, наші вони тобі потрібні. І слухайте, ну, коли друзі там це знають, а так, знаєте, бачу, люди дивляться і вже так томиться, і не так, коли ти, мабуть, хочеш запитати, що за часи вітіля мене в мене. Кажу, ти дядька подарував. Людей дуже турбує. Слухайте, ми маємо вийти з цієї світської, мірської, мирянської зони, бо вона настільки поглинає, що ти не можеш бути задоволений. Бо у задоволення християнина є умова. Одна умова. Бо якщо її не виконати, далі жертвувати, ну неможливо. Павло апостол каже нам Духом Святим. Имея пропитание одежду, будем довольны тем. А треба прагнути до більшого. Так. Але задля того, щоб це ж саме було у того, у кого нема. Це єдина сіль. Іншої Бог не дав. Маю я купувати собі 6-й айфон? Хоч 2. Хоч 3. Навіть хай буде у твоїй собачці маленької 6-й айфон. Це не проблема. Якщо ви будете уважно читати Святе Письмо, ви не побачите жодних таких умов. Бо якщо були такі умови, тоді Бога можна було підставити. Бог каже, слухай, ти вільний. Ти можеш мати все, що хочеш. От хочеш 3 машини, хай буде 3. І до кожного приклеєння 6-й айфон і ще що там. Нема проблем. Якщо тобі це не шкодить, хай буде в кожному кармані у тебе найкращі телефони у світі. У кожного. Якщо це тобі не шкодить. Але Слово Боже говорить чітко, що якщо ти хочеш збагачуватись, заради збагачування, то ти вже впав в дуже серйозну проблему. І ти ніколи не будеш задоволений. Тобі буде мало, мало, мало. І ти почнеш війни. Якщо це сім'я, сім'я, друзі. Якщо ти Путін, то це зрозуміло. От. В залежності від того, на якому ти рівні стоїш. Тобі буде мало, ти будеш вважати, що знаєте, як з цим українцем, коли йому на Луні дали землю, каже, от, ну, докуди стільки дойдеш, стільки у тебе і землі. Цього на Луні. І він підняв, що вже повз, знімає кепку, кидає, каже, там ще борчок посаджує. Оце така натура людська, розумієте? І ці приводи, вони дають можливість розуміти, яка є натура людини. І ми її не можемо змінити отак. Вона так не зміниться. І що б ми не робили, ну, знаєте, власними зусиллями, це неможливо змінити. І взагалі неможливо змінити, якщо зміни не тут, якщо зміни нема тут в голові. І поки отут не поміняєш концепцію в голові, поки не зміниш принципи, не зможеш бути вдячним, не зможеш рухатись. В дружині будеш бачити ворога, в чоловіки будеш бачити ворога, в братах, в сестрах ворога. Ну, пастор це взагалі, ну, це, на жаль, це та людина, яка взагалі, знаєте, як російська говорить, споганила мені життя. Я пройшов до цієї церкви 20 років тому, якщо б знав, то раніше пішов. Скільки разів чув, як що постріл, я навіть власне до свого життя це чув. Що я комусь там спортив життя. Ну, вибачте, я не змушував нікого жити так, як ви жили. І на власному прикладі показував, як треба вірити в Бога, як треба рухатися і так далі, і так далі. Тому наше життя, воно є в наших руках. Тільки в наших. Слово Боже, воно для всіх однаково. І якщо я ігнорую ці, знаєте, істини, ну то, як то кажуть, то мені добре, так? Моє таке є побажання для кожного з нас.
рятувати себе від бачення життя цього світу. У цього світу є певне бачення на життя. В нього є, знаєте, певні тенденції, заклики до людей. Ну, якщо дивитись на рекламу, подивитись уважно, то ти розумієш, якщо ти хочеш бути людиною, ти маєш купити собі такий телефон, такі окуляри, прати тільки тайком. Якщо ти ще не преш тайком, то ні. Біда. Тут дзвони в двері, вже стоять хлопці з маркетингу. Такий ніж ще не має бути, така зубна щітка і так далі, і так далі. От коли ти це все будеш мати, а в той, от тоді ти людина. Якщо ти всього цього не маєш, то зрозумій, ти життя прожив марно. Ти просто марно прожив. І це нав'язується людям. І вони в безумстві своєму, вони біжать, біжать. Робчик, Порошенко не такий. Я 100% переконаний. Якщо навіть досконалого ангела поставити на престол президентства, гадюкою стане через дуже короткий час. Бо ти не можеш усім догодити, просто не можеш. І людині, знаєте, у ненаситимості дві сестри. Хто знає які? Це збіг. Давай. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Я себе перевіряв. І я зрозумів. Скільки мені не давай, мені буде мало. Скільки не давай мені, ну якщо дозволити собі таке, якщо дозволити своїй душі, своїй плоті царювати, ніколи не буде мені достатньо. 1 Коринтян, 10 розділ, з 10 по 12 вірш. 1 Коринтян, 10 розділ, з 10 по 12 вірш. Не рощите, как некоторые из них роптали и погибли от истребителя. Все это происходило с ними как образ, а описано в наставлении нам, достигших последних веков. Посему, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть. Это такая настанова для того, чтобы пильнувати. Бо, знаете, ніколи. Я вам даю таку пораду з власного життя. Не порівнюйте себе ні з ким. Це пастка. Хто скільки дає, то його справа. Ніколи не порівнюйте себе ні з ким. Ось еталон. Ось до чого треба прагнути. Згідно той віри, яку Бог дав, згідно того покликання, яку Бог дав. І не треба про себе думати більш, ніж Бог дав вір. І все буде добре. Бог все скоригує і зробить нас задоволеними, щасливими переможцями. Але є умови. Те, чим я маю бути задоволеним, це якщо я маю їжу, я маю одежу. Я кажу, Господи, я тобі дуже вдячний. В мене все є. Щоб я був щасливою людиною, в мене все є. А якщо ти дав більше, я можу собі щось більше дозволити, о, це так добре. Це так добре. І я буду ще більше прагнути задовольняти інших. Тому ми покликані, от послухайте, в сім'ях, в церкві, в світі, ми покликані задовольняти інших. Це найкраще задоволення, про яке сказав Господь Ісус. Я не вірю у вдячних людей, які не задовольняють потреби інших. Я не вірю в таку людину. Якщо людина вдячна, якщо вона дійсно вдячна, вона задовольняє потреби інших людей. Якщо не задовольняє, якщо постійно даш на даш, я не вірю в щирість подяки такої людини. От і все. Я навіть собі не вірю, коли я не задовольняю потреб інших людей, і кажу, що я задоволений. Знаєте, як правило, на сьогоднішній день християни, на жаль,
Я не є іноді виключенням. Я теж не є виключенням. Ну, але, як правило, християнин віддає Богу те, що в нього залишилось. От в мене щось залишилось, я Богу віддав. Залишився час від роботи, може прийти на церкву. Залишився час від сна, може помолюся когось. Залишився в мене час, ну так привчилися, розумієте? Радянська влада нас так привчила жити. Але Бог нас кликає до іншого. Він каже, слухай, шукай найперше Божого царства. І ти будеш самою щасливою і вдячною людиною. От тоді ти дійсно будеш дякувати. І я не буду, в мене вже просто нема часу. Але я вам запропоную прочитати Псалом 87. Псалом 87. Там, де просто людина вилива своє серце і каже, що його життя було зруйноване, але він вдячний Богу. Але він вдячний Богу. І Давид був вдячний Богу, коли в нього все було погано. Він був вдячний, бо це є його стан. От коли подяка – це наш стан, тоді ми будемо дійсно вдячними людьми. Але все починається з того, що для мене є цінність. Все те, що я говорив, заради одної фрази. Що для мене є цінність? От в то я буду вкладати. От тим я буду задоволений. Що для мене є цінність? Зателефонував до мене сьогодні один пастор з Ракова. Каже, слухай, йду на служіння, бо миру в мене нема. Спокою в мене нема. Я збентежений. Він тільки купив iPad. Коштує дуже багато грошей. Каже, вранці включати, почитати. А він не включається. iPad, каже, брате, iPad, це ж така річ. Куди? З небес спустилася. Я його втішив. Але бачите, такі речі можуть нас так дуже сильно. Ми люди, це не страшне, що таке трапляється. Але слава Богу за те, що це не є наша цінність і це не є наше багатство. А наше багатство – це ми один для одного. І це Дом Божий, і це Царство Боже, яке ми наслідували. Амінь. Амінь. Я молюся. Отець Небесний, ми дякуємо тобі за те, що ти нам показав у Слові Своєму, що є цінність. І що Царство Твоє, і принципи Твого Царства, праведність, мир, радість в Духі Святому – це є цінність.